Перш за все, я хочу зазначити, що проведення іфтара, тобто спільної вечері з мусульманами України, і в першу чергу мусульманами-воїнами, захисниками України, це дуже добра традиція. Це підкреслює здорову атмосферу і в нашому суспільстві, і розуміння військово-політичним керівництвом нашої країни важливості надавати увагу, приділяти увагу всім без виключення нашим громадянам. Я маю великий сумнів, що Путін колись зможе сісти за один стіл, щоб повечеряти з мусульманами своєї країни. І, ну, окрім того, що він панічно боїться людей, то ніколи військово-політичне керівництво нашого ворога не піде на такий жест волі, бо дійсно мусульмани в Росії це є люди не просто другого, це люди третього сорту. Росія абсолютно нетолерантна до мусульман. І іслам сприймається як чужа, ворожа релігія, як те, що не відповідає тим ідеалам, на яких відбудовується Російська імперія. А ми пам'ятаємо, що головне там це руський мір. І от в ідеологічну концепцію руського міра російські мусульмани аж ніяк не вміщаються. От нема куди їх пристосувати. Хто вони такі в цій ідеології руського міра? І тому це один з слабких місць, одна зі слабких місць Росії, можна сказати, ахіллесова п'ята Росії, бо велика кількість мусульман. І немає ніякого розуміння, як будувати з ними спільну країну, відповідно, високий рівень ісламофобії, насильства, ненависті. На мусульман намагаються повісити все. Але от цей випадок з терактом в Крокусі, це взагалі відбувається щось незрозуміло. От виключно для себе, як для релігієзнавця, як для колишнього муфтія, я не можу скласти пазли. У мене не складається, я не можу зрозуміти, що відбувається. Відбувається дуже багато різних дивних речей, що іноді протирічать одна одному. Ну, наприклад, ІДІЛ це фактично дєтище Росії. І коли ще існувала так звана ісламська держава на теренах Іраку і Сирії, більше третини там були виходці з Росії, російська мова була там майже офіційна. Польові командири, фінансування, зброя, багато чого поставлялося з Росії. І ІДІЛ виконував фактично діяв в цьому регіоні в інтересах і режиму Башара Асада, і в інтересах Росії. Відповідно, це була терористична організація, яка дивним чином при цьому намагалась, і їй вдавалося, от декілька років проіснувати, незважаючи на те, що ніякої важкої зброї в них не було. І ні для кого в мусульманському світі не є секретом, що ІДІЛ це дєтище Росії, тобто це один з їхніх терористичних проєктів. Росія завжди бере під контроль різні терористичні угрупування на кшталт там Хізболи, от інших угрупувань, які існують, і потім їх використовують в своїх геополітичних інтересах. ІДІЛ була одним із цих проєктів. І все, що зараз відбувається, для мене особисто не зрозуміло. Дуже багато неспівпадінь. Ну, взяти хоча б скільки часу знадобилось безліч російських силовиків, щоб доїхати до цього для Крокус Хол, чи як він там називається. От, незважаючи на те, що вони давно були попереджені про можливість терактів. І, здається, складається враження, що робилось абсолютно геть усе, щоб цей теракт тривав і його швидко і вчасно не зупинили. Не під'їжджали ані Росгвардія, ані поліція, ані ФСБ. Тобто велика кількість, безліч різних силових відомств знаходяться в Москві і поруч з Москвою, але ніхто не поспішав на порятунок тих людей, які там врешті-решт загинули. Складається враження, що було намагання, щоб справжні злочинці і вбивці втекли з місця злочину. Не останню чергу вони працювали з найсучаснішими російськими автоматами, тобто зброєю АК-12. Це зброя, яка була прийнята на озброєнні в 2016 році. Це достатньо унікальна розробка. В інші країни вона, наскільки я знаю, не поставлялася. І це така сучасна зброя, якою оперували ті вбивці, що є на кадрах з місця злочину, з Крокус-холу. Я передивлявся ці
записи, і знаєте, там ті люди, що розстрілювали, вони працювали професійно. Вони працювали двійками, вони перекривали зони для стрільби. Вони було одразу видно, що вони не в перший раз тримають в руках зброю. От якщо ми будемо казати про Талібан, то Талібан – це реальна сила. Це сотні тисяч людей, це намагання побудувати щось схоже на державу і на державне керівництво, це є в наявності збройні сили. Тобто це у Талібану притаманні ознаки державності, які фактично вони розбудовують на території Афганістану. І що стосується безпосередньо іділу його відгалуження, тобто іділу Харасану, це точкові терористичні організації, які не мають після розгрому отого центрального угрупування на Близькому Сході під собою ніяких можливостей і ресурсів. Не мають під собою ніяких можливостей і ресурсів, звісно, що вони не контролюють якусь територію, в них немає великої кількості зброї, немає армії, немає великої кількості послідовників. Це точкові такі мережеві структури, які працюють виключно на розголос, на резонанс. Терористи роблять завжди свої теракти з розрахунком на залякування і з розрахунком на медійну реакцію, на те, що в них їхній злочин буде настільки резонансним, що з ними почнуть рахуватися як з глобальною силою, яка може впливати, яку не можна не враховувати. Хоча насправді після розгрому іділу на Близькому Сході іділ вже не грає ніякої ролі абсолютно. І іділ проголошує, що він там, в даному випадку це іділ Харасану, він проголошує, що він ворог Талібану, він ворог Ірану. Але насправді, де він той справжній цей іділ Харасан, де їхні бази, де їхні послідовники, де їхня зброя, де їхні фінансування, в родини, врешті-решт, яку територію вони контролюють, а ніяку, а нічого немає. Вони присутні виключно в інформаційному просторі. І коли робляться певні злочини, вони їх привласнюють, або дійсно, можливо, є послідовники, яких вербують і які роблять ці злочини. І тому я хочу повернутися знову до подій в Крокусі. Я абсолютно впевнений, що ті таджики, яких арештували, яких катували, відрізали вуха і заставляли його з'їсти, статеві органи били електричним струмом і таке інше, це абсолютно не ті люди, які вчиняли злочини. Просто професійний боєць, який холоднокровно вбиває людей, вміє тримати зброю і знає, як пересуваються бойові одиниці, а по відео видно, що вони треновані, вони пересувалися як бойові одиниці по тому кроку з холу. І оті от нещасні люди з таджикськими паспортами у кишенях, це не ті самі виконавці. Це схопили якихось інших людей, з під катуваннями змусили їх взяти на себе провину, і зараз їх показують як тих злочинців, які вчинили цей теракт. Справжні автори, я думаю, нам ніколи не будуть відомі. Я підозрюю, що це співробітники якоїсь російської спецслужби, ФСБ, або ГРУ, або іншого якоїсь ланки, можливо, інших спецпідрозділів. Вони працювали професійно, вони зникли. От ті таджики, яких показують, по ним видно, що вони абсолютно не військові. І якщо дати йому автомата і сказати «рухайся от по цьому холу», він не зможе повторити. Ну я просто по людях бачу, що людина, яка не тренована, вона не зможе повторити от таке холоднокровне вбивство людей. Тобто, мені здається, що на даному етапі Росія використовує цей іділ Харасану задля досягнення власних інтересів. А ще більше схоже на те, що це відбувається боротьба між різними вежами Кремля. Тобто постійно відбувається внутрішня російська боротьба. Після переобрання Путіна, що відбулося нещодавно, відбувається новий перерозподіл повноважень, влади, грошей, майна, і використали оцей от так званий іділ Харасану, по-перше, для перерозподілу впливу всередині російської політики, а по-друге, проти України. Ми можемо згадати, що прямо зараз Патрушев заявив, що це ніякий не іділ, а це зробила Україна. Відповідно, все це зроблено, і цей злочин, він багатоцільовий.